Вітаю в ефірі першого національного «Новини світ». У студії Юлія Куценко. Згадати всіх. На 70-річчя звільнення Освенцима приїхали всі, крім Путіна. Сміттєвий рівень. Агенції обвалили кредитний рейтинг російської економіки. 70 мільйонів людей у полоні буревію. У США запровадили надзвичайний стан. Верховна Рада визнала Росію державою-агресором. Таке рішення український парламент ухвалив через 10 місяців після анексії Криму та півроку після катастрофи малазійського Боїнга над Донбасом, збитого російською установкою БУК. Верховна Рада звернулася із заявою до ООН, Європарламенту, ПАРЄ, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ГУАМ та національних парламентів визнати Росію країною, яка всебічно підтримує тероризм та блокує діяльність Ради безпеки ООН. Крім того, міжнародних партнерів попросили визнати так звані ДНР та ЛНР терористичними організаціями, а також надати військову допомогу українській армії. Детальніше про перебіг голосування та наслідки рішення Верховної Ради вже за кілька хвилин у випуску новин із Валерією Богринцовою. Низку жорстоких поправок щодо резолюції щодо ООН ухвалили на парламентській асамблеї Ради Європи. Депутати заявили про неприпустимість фінансування тероризму з боку Росії та закликали не надавати підтримку незаконним озброєним угрупованням. Крім того, народний депутат Ірина Геращенко звернулася до ПАРЄ з проханням визнати так звані ЛНР та ДНР терористичними організаціями, а Росію – країну, яка підтримує тероризм. Поки що ж депутати одностайно схвалили поправку про необхідність звільнити українську бранку Надію Савченко. Жоден із депутатів, зокрема і російський, не виступив проти. Європейський Союз має визнати так звані ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Про це у Твіттері написав міністр закордонних справ Литви Ліннас Лінкявічус. Настав час назвати усе своїми іменами. Верховна Рада України назвала ДНР та ЛНР тим, чим вони є насправді – терористичними організаціями. ЄС має наслідувати такий крок, написав політик. Лідери країн Євросоюзу закликають до нових санкцій проти Росії. Про це йдеться в їхній спільній заяві на адресу міністрів закордонних справ країн ЄС, котрі в четвер зберуться на засідання. Як зазначили європейські лідери, убивство мирних жителів під час обстрілів Маріуполя свідчить про тривалу і дедалі потужнішу підтримку сепаратистів з боку Росії. Раніше повідомлялося, що нових санкцій проти Росії не варто очікувати до саміту ЄС у лютні. До яких саме обмежувальних дій проти Кремля європейці готові вже зараз, не уточнили. Заява лідерів ЄС дуже чітка. Вони хочуть, щоб міністри подумали про відповідні дії, зокрема й такі, які стосуються подальших обмежень. Ми вже підготували значний пакет заходів, але підготовка до засідання ще триває, і я нічого не можу розголошувати до його початку. Сепаратисти не дають працювати спостерігачам ОБСЄ. Про це заявив генсек організації Ламберто Зан'єр в інтерв'ю німецькому виданню «Ді Вельт». За словами Зан'єра, робота місії на сході України стає все більш небезпечною і нагадує роботу блакитних шоломів ООН, хіба що представники ОБСЄ не озброєні. Як нарікають в організації, учасники місії не можуть пересуватися вільно. Їх не випускають за межі Донецька та Луганська. Сепаратисти не допускають нас у райони на кордоні з Росією. Однак часто вони вводять членів місії лише туди, куди самі хочуть і куди їм вигідно. Тож ми ризикуємо, що нашу місію використають як інструмент пропаганди. Впливове агентство Standards & Poor's понизило рейтинг Росії до сміттєвого рівня. Москва шукає вихід із скрутної економічної ситуації і ухвалює антикризовий план на поточний рік. На порятунок російської економіки нададуть 170 мільярдів рублів. Це все, що залишилося в антикризовому резерві уряду. Подробиці – далі у сюжеті. Збереження резервів та структурні реформи – такий антикризовий план представлений у російському уряді. Яку ціну нафти закладають в оновлений кошторис, поки що невідомо. Нинішня – 48 доларів за барель. Ми будемо слідувати жорсткій бюджетній політиці і к 2017 року ставимо собі ціллю забезпечення бездефіцитного бюджету. Ми прогнозуємо ціну на нефть порядка 70 доларів за барель в 2017 році. І при цій ціні будемо
иметь сбалансированный бюджет. За словами Силуанова, уряд збирається зменшити видатки. На чому саме ущадитимуть – таємниця. Раніше Володимир Путін заявив, за будь-яких обставин уряд не повинен урізати соціальні виплати. Рейтингове агентство Standard & Poor's понизило валютний рейтинг Росії до сміттєвого. Прогноз так само негативний. Після цих повідомлень упав курс рубля. Долар коштує майже 68 рублів, євро – 76. Російський опозиціонер Олексій Навальний закликав росіян вийти на антикризовий марш. На його думку, влада має скоротити військово-поліцейські витрати та скасувати контрсанкції. Водночас директор Російського фонду миру Георгій Бовт каже, економічний спад не призведе до масових протестів у Росії. Тут ніхто не підніме повстання. Во-первых, із-за страху. Люди бояться. Они запуганы. Во-вторых, нету культуры такой политической, массовых действий. Люди не выходят на улицы. У нас есть традиция русского бунта, когда сжигают усадьбу помещика. Но это уже крайний случай. Я не знаю, что должно произойти в России, чтобы здесь начались массовые бунты. На думку Бовта, після нових акцій протесту влада тільки посилить тиск на опозицію. Арсен Цимбалюк, Перший національний. 70 років від дня визволення бранців табору смерті. У Польщі вшанували жертв Голокосту. В Швеції зібралися президенти, прем'єр-міністр, делегати з різних країн. Серед них і Петро Порошенко. А от російський президент Володимир Путін не приїхав. Ще прибули живі свідки подій 70-річної давнини. Приречених із фабрики вбивства визволяли солдати армії Українського фронту. Коли радянські воїни увійшли в концтабір, живих там було всього кілька тисяч людей. Більше в сюжеті. У День пам'яті жертв Голокосту на першому місці мають бути люди, а не політики, вирішили в Польщі. Тому сьогодні першими під вивіскою «Праця звільняє» прийшли 100 колишніх бранців Аушвіцу. Уже пізніше до них приєдналися офіційні посланці з різних країн, президенти та прем'єр-міністри. Зокрема, український очільник Петро Порошенко. Від офіційних осіб виступив лише президент Польщі Броніслав Комаровський. Польща виконує роль охоронця пам'яті Аушвіцу. Що це для нас означає? Це передусім пам'ять про страждання, про поранених і скривджених. Про тих, хто страждає досі, про рани, які досі болять. Своїми думками та спогадами про Аушвіц поділилися колишні бранці. Це місце для нас дно пекла. Я боюся його досі. Я згадую його страшні картини. Ноги людей худі, як палиці. Замість одягу брудне ганчір'я, темні обличчя. Нічого не нагадувало в цих постатях людей. Там було лише страх, голод та смерть. Володимир Путін день визволення Аушвіцу відзначив за власною програмою. Не в Польщі, а в Росії. Відвідав Єврейський музей у Москві. В Освенцім поїхав голова президентської адміністрації Сергій Іванов. Путін і раніше бував там нечасто. Однак 10 років тому, коли відзначали 60-ту річницю визволення, таки прибув. По міру по-прежньому бродять чоловіка ненавистнічі ідеї. Ми продовжуємо сталкиватися з попитками розкалювати общество по національному, расовому, релігіозному признаку. В своє время ці примітивні інстинкти использовали нацисти, а сьогодні вони взяті на вооружение націоналістами, екстремістами, терористами в ряді стран і регіонів світу. Ми повинні вместе противостояти цим угрозам. Аушвіц-Біркенау, відомий як Освенцім, працював із 40-го по 45-й рік. За цей час фашисти знищили там 1 400 000 людей. Серед закатованих найбільше євреїв, а ще поляки, цигани та представники інших націй, зокрема полонені з Радянського Союзу. Табір звільнили 27 січня 45-го року війська 1-го та 4-го Українського фронтів. Леся Красун, Перший національний. О 20-й годині дивіться на Першому національному трансляцію з Польщі, де відбуваються заходи з нагоди 70-ї річниці визволення з концтабору Аушвіц. У США в снігову пастку потрапили майже 60 мільйонів людей. 6 штатів накрив сніговий шторм Джуно. Під ударом стихії – Нью-Джерсі, Нью-Гемпшир, Коннектикут, Рот-Айленд, Масачусетс та Нью-Йорк. Замети подекуди сягають метра завишки. Закрилися найбільші банки країни, на Бродвеї скасували театральні вистави. Мер Нью-Йорка порадив людям залишатися вдома. До негоди американці готувалися декілька днів. Напередодні жителі міст та сіл спустошили крамниці. Через снігопад скасували майже 7 тисяч авіарейсів. А в Канаді серед зими несподівано почалася весна. У місті Калгарі плюс 17 градусів. Такого, кажуть метеорологи, не було за 100 років спостережень. Сніг розтанув, люди зняли теплі куртки, шапки та шарфи і вийшли гуляти в парк. Калгарі – місто з різкими перепадами температур. Взимку тут буває до мінус 30, а влітку – до плюс 40 градусів за Цельсієм. Причина – теплий гірський вітер Чинук. Він може за лічені години нагріти місто, скути лютими морозами.
Стійкості до погодних випробувань бажаю усім нам, а я прощаюсь і передаю слово Валерії Богринцовій. Колего, чекаємо з нетерпінням на твій випуск новин. З чого будеш починати? Юля, будемо починати з того, про те, як депутати ухвалювали заяву про те, що Росія є державою-агресором. Скажемо і про ситуацію на сході країни, і поговоримо про реформу столичної міліції. Тож дочекайтеся після реклами. Залишайтеся з першим національним.